Отже, в ZBrush в нас вже є готові пресети, і як і будь-яка інша професійна програма, в нас вона дуже складна за інтерфейсом, але потихеньку щось можна дає вивчити. Почнімо з Z-сфери. Це ось така червоно-багрова кулька, з якої ми можемо витягувати нові кульки. Тим самим утворюючи базову якусь форму нашого майбутнього персонажа або ж якоїсь тваринки, гадючки чи когось іншого. Давайте зараз швиденько я щось спробую зробити. А який в тебе графічний планшет зараз? Parblo 610 V2. Звичайнісінький графічний планшет, без екрану, без нічого. А скільки дюймов в нього робоча поверхня? 11 приблизно, чи 12, чи 11, я так насамперед не згадаю. Першого разу. Ну, тобто він менше, ніж аркуш А4 формату. Так, трішечки менший. Трішечки. Не критично. Ти зараз декілька пензлів використовував, так? У О, ні, Maya. один пензель. Один пензель, який називається Z-сфер. Ну, тобто ти Малюнком я наношу нові сфери на свою болванку майбутнього персонажа. А вже за допомогою Move, Scale і Rotation, ну, загалом за допомогою Move, я перетворюю їх на потрібний мені розмір, і за допомогою Scale я їх масштаблю під свої нужди, під свої потреби, а за допомогою Move перетягую, куди вони мені потрібні. Ну, тобто ти перемикаєшся, мабуть, гарячими клавішами режим Ну, пензлів, можна і чи ні? гарячими клавішами, але інколи в мене через те, що я працюю через планшет, вони в мене трішки туплять ці гарячі клавіші. Вони в нас в інструменті винесені на верхню частину нашого лайтбару, скажімо так. Ось Draw, Move, Scale, Rotation – наші інструменти, з якими ми працюємо. Що праворуч за вертикальна смуга полоси з інструментами таке? Це ось ця шпаринка, це в нас наші модифікатори, з якими ми будемо потім знайомитися. А ліворуч іконки? Що? Ось А це? ліворуч іконки? А, ось ці. Ага. Це також інструменти, наприклад, повністю відмасштабувати нашого персонажа, наш фрейм на весь наш екранчик з невеличкими відступами зверху, знизу. Також ми можемо включити полігональне відображення. Ну, зараз у нас це просто з полігрупами, але без полігонів, оскільки ми не переконвертували цю модельку в полігруп. А навіщо використовуються ці полігрупи? Для того, щоб зробити гарний ремеш, по-перше, я це використовую, а в другу чергу вже для того, щоб зробити полігональне моделювання, яке тут також є, але їм я не користуюся, оскільки мені простіше зробити якусь полігональну модельку в 3D Max і сюди її перекинути за потреби.
Якщо ти щось робиш, ти ж спочатку маленьку модель в Максі робиш, потім сюди перекидаєш, або навпаки, робиш тут, а потім в Максі доробляєш. Тут я Частіше, як роблю це? Зазвичай персонажів. Якщо потрібна hard surface моделька, тобто там, не знаю, чайник якийсь чи рація, я її роблю в цьому, скажіть мені, я вам скажу. 3D Max'і, а потім сюди перекидаю, якщо треба додати sharpness чи ще щось. Якось там поламати нашу модельку. Якщо треба зробити персонажів, я вже тут їх роблю. Якщо треба зробити якийсь елемент для персонажа, по типу, скажіть мені, я вам скажу. Ну, ось, наприклад, зробити йому, не знаю, там, катану. Чи ще щось. Я це вже роблю в 3D Max'і. Самого персонажа я ліплю по цій програмі ZBrush. А для персонажів конструктори спочатку не використовуєш, з нуля починаєш все робити. Ну, мені цікаво з нуля робити. Тут є заготовки пресетів. Тут є готові люди, тобто чоловічі, жіночі тіла. Тут є в мене в брашах є кість, десь була, з чоловічими, з людськими руками, ногами і так далі, з яких я можу вибудувати якогось гору з Mortal Kombat, з купою кісток і так далі. Ну, ти частіше все робиш власноручно, використовуючи ці шаблони, так я зрозумів? Так. Я не бачу в тому сенсу. Якщо я можу зробити самостійно якусь болванку, із якою я потім буду працювати, чому я не можу її робити? Чому я не буду її робити, я не бачу сенсу. А скажи, будь ласка, а є режим, який дозволяє каркасну модель цієї побудови бачити? Або лише тільки солід режим тут існує? Каркасна модель, це ви маєте на увазі скелет чи що? Прозорість об'єкта цього. Гарне питання, я не пам'ятаю, як я її вмикав, цю прозорість. Можна і побачити наскрізь цю модельку, але тим користуюся тільки коли вже дуже багато об'єктів і треба щось підредагувати. А, ну все ж таки можливість така є. Так, є, звісно. Ти користуєшся режимом симетрії під час моделювання? Так, режим симетрії в мене зараз увімкнений, як ви бачите. Я рухаю з однієї сторони кісткою, і в мене з протилежної сторони з'являється копія цієї ж самої кисті. А його можливо вмикати і вимикати за потреби у будь-який час? Або є якийсь... Так, кнопкою X на клавіатурі. Перешкод немає, тільки за одною осі площиною симетрії відбувається, або можна декілька. Можна вимкнути, щоб в нас там копіювалося за декількома площинами, за декількома вісями, і там, наприклад, 12 копій зробити по колу. Це все можна зробити. Тобто дуже гнучкий інструментарій з цього приладу, да? Так. Так. У мене щось. Я, наприклад, хочу йому ще зробити якісь виступи. Мені чомусь здавалося, що інтерфейс на декілька мов був перекладений. Я працюю в англійській мові через те, що в англійській версії дуже багато YouTube-роликів є, туторіалів.
І я не пам'ятаю, чи є якась система візуалізації в ZBrush, або не існує взагалі там. Тут є рендер-двигун, але я їм не користуюся взагалі. Він мені не подобається. Там тільки один двигун, чи ти туди не сувався? Ну ось у нас є рендер. Ну, зараз він вимкнений, там треба освітлення, текстури надати. Зараз я вибачаюсь, декілька секунд вимкну трансляцію, дещо налаштую. Ага. А система візуалізації, вона окрема? Чи взагалі встановлюється в майже? Вбудована в ZBrush. Можна і окремими програмами рендерити нашу модельку. З ZBrush можна витягнути нашу модельку, тут же ж її пофарбувати в ZBrush, там, як ми забажаємо, пофарбувати в різні кольори і витягти її зразу ж з UV-розгорткою та текстурами. І перекинути в будь-яку програму, яку нам потрібно. А інструментарій для розгортання, для мепінгу теж вбудований в ZBrush. Він користувався? Тут робиться автоматична розгортка, так, вона не є ідеальною, вона, скажімо так, дуже коцана, але тим не менш вона доволі таки практична. Зрозуміло. Я там бачу в новинах, ви викидаєте, що презентація 3D Max 2024 скоро буде відбуватись, нібито. Ну, взагалі-то так, частіше навесні виходить, кожної весни виходить нова версія 3D Max. А воно вже вийшло. Вже вийшло? Вже так, да, я вже встановив. Там дуже гарний матеріал едітор. Щось змінилось в матеріал едіторі? Вони повністю переробили його графічно. Ну, як повністю? Змінили повністю відображення текстурних ось цих іконок всіх. Вони стали більш такими приємними для ока. Потрібно, треба буде встановити та подивитися. Вибачаюсь, мені треба було дещо налаштувати. Отже, так. Після того, як ми створили якусь нашу болванку, не дуже гарну, якусь там каряву, у нас є шпаринка Adaptive Skin. Тобто ми можемо ось ці зі сфери перетворити в так. Наш. Щось воно кудись не туди полетіло трішки. Це певне через те, що в мене зараз пересікаються зі сфери. Ну, потім з зладжуванням зможу виправити це. Все, ми перетворили нашу модельку на полігональну. Зараз можемо бачити полігонаж. А кількість елементів десь статистика повинна ж відображатись? Ось, 1 мільйон з невеличким наших полігонів. Ну, тут поінти, скоріш за все, використовуються. Якщо ми бажаємо зробити ретопологію, в нас є інструмент в геометрії Z3Mesher. Тобто я вибираю, що в нас скорочується зі 100 полігонів до 5, натискає Z3Mesh. І зараз подивимося, який результат. Оскільки в нас наші полігони складені в полігрупи, тобто ми бачимо їх різнокольоровими, в нас буде утворюватись одразу ж полілуп, тобто закриті кільцеві полігончики. Ось ви бачите.
пішло кільце полігональне на руці, шия, моська і так далі, і тому подібне. Полігонаж скорочується в нас в декілька сотень тисяч разів. Ну, наприклад, у нас був мільйон полігонів, мільйон наших точок, зараз 10 тисяч з копійками. В режимі draw, тобто малювання, я можу вибрати будь-яку з наших, будь-який з наших пензлів. Наприклад, виберу clay buildup. Можу змінити розмір нашої кістки і фокусування до центру або ж від центру нашої кістки. І почати малювати. Якщо мені потрібно, наприклад, згладити ось цей виступ, я затискаю Shift. Shift – це в нас смуз. Хоткі для кістки смуз, для брашу смуз. Якщо мені потрібно робити з великою деталізацією, наприклад, якусь геометрію, я вмикаю Sculpting Pro режим. Тобто я буду проводити лінію кісткою, і в мене буде додаватися геометрія водночас. Давайте зараз базовою кісткою я створю геометрію якусь. А, до речі, у нас є ще кістка Move. Наш пензлик Move. Move працює як Soft Selection в 3D Max. Тобто ми можемо взяти, підтягнути потрібні нам елементи на потрібні нам місця. Тут також можна перемкнутися в ортогональний режим відображення, тобто з перспективи повністю плаский режим. Я більше полюбляю працювати в перспективі, я так краще розумію свою модель. Також в нас є хоткей пробіл, space, щоб редагувати наш focal length і так далі, і наші кістки вибирати, ці пензлі вибирати, які нам потрібні. Все це робиться через space ще. Для того, щоб створити якогось персонажа, треба знати хоча б базові якісь анатомічні властивості тіла, скелета, людини хоча б. Оскільки від цього залежить деталізація нашого персонажа. Трішки подвигаю його за допомогою мов і перейдемо до додавання деталей. Наприклад, я хочу, щоб в мене була чітко виражена грудна клітка. Давайте зробимо зараз. Ось так. Я через браузер собі в PureRef додам референс скелета людини. Ти ще тут? Так, так. Трішки завис в вибиранні фото. Ось, наприклад, ми бачимо грудна клітина людини. Вона має, по-перше, яйцевидну форму. Вона звужується до нашої шиї і розширяється до тазової кістки. Давайте це зробимо. Отже,
По-перше, я зараз зробив модельку, яка в нас одразу ж буде мати м'язову частину. Тобто ми будуємо зовнішній каркас нашої модельки. Давайте я поки що вимкну відображення полігонів, так буде зручніше. Давайте зараз додамо ось тут геометрію нам. До речі, додавання і віднімання геометрії – це в нас або ж просто пензликом ми вводимо, якщо ми бажаємо зробити реверсивне виділення геометрії, тобто вчавити її навпаки, ми затискаємо Alt. Ось так, буквально за секунду ми зробили щось схоже на грудну клітину. Я хочу, щоб в мене ще ось тут, наприклад, ми можемо побачити нашу тазову кістку. Зараз у нас така більш приталена фігура. Ми це зараз будемо виправляти. Яким чином? Просто будемо додавати геометрію до того моменту, поки нам не сподобається те, що в нас вийшло. Щоб орієнтуватися, в мене тут три види. Я можу збоку подивитися. Ось. Щоб наша тазова кістка не випирала за наш скелет. Це в нас є. Я хочу, щоб він в мене був такий дуже голодний цей персонаж з впавшим всередину животом. Якийсь такий зомбак в мене буде. Далі, давайте роздивимося трішки вище. От. Нашу шийно-грудну частину. Наразі в мене дуже погана деталізація, тут то йде, я її трішки збільшу, щоб в мене шия була більш виділена. До речі, якщо нам не подобається цей матеріальчик, ми можемо базово його змінити на якийсь більш гарний для нашого ока, щоб ми бачили більше деталізацію. В нас є ключиця, ось ця кістка. Ми бажаємо її показати. Щоб не моделювати її повністю так, як вона є насправді, ми просто будемо показувати трішки іншою кісткою і іншим брашем, який називається в нас Damp Standard. Він просто додає нам чи віднімає нашу геометрію. Але ми повинні налаштувати силу, з якою він буде в нас показуватись. Тобто я поставлю поки що Z-Intensity 8 і декілька десятків раз проведу в потрібному мені місці. Ось так. Далі. На жаль, я забув вказати ще додати сюди картинку з м'язами. Чого? Далі в нас, наприклад, буде йти шия. Я можу її вдавити трішки глибше, зменшити ще нашу кістку, наш пензлик по радіусу, по сайзу, і зробити його менш інтенсивним. І додати більшу геометрію. Чим менше в нас наш сайз нашого брашу, тим більше полігонів він додає на місці додавання об'єму нашої геометрії. Далі в нас йдуть плечові м'язи. Ось вони тут у нас будуть розташовані.
звичайно, build-up glue будемо додавати наші м'язи. До речі, наші м'язи мають структурну форму як ланцюг звичайний. Тобто, я схоже видалив Painter. Воно от я намалюю, сподіваюся, ви зрозумієте. Отже, якщо ми роздивимося нашу руку, наприклад, я дуже зараз погано намалюю її. Вона має в нас структуру ланцюга, тобто перший профільно до нас зафіксований ланцюжок. Другий йде вже поперек. І так далі, і тому подібне. Оскільки ми зараз не дуже детально пропрацьовуємо всю нашу геометрію, нам це зараз не потрібно, ми будемо спрощувати. Тобто, спочатку зверху додамо геометрію, потім в профіль, біцепс наш додамо. Коли ми будемо переходити до деталізації, тобто робити більш відокремлено один від одного наші м'язи, ми будемо окремим брашем їх відокремлювати один від одного. Це у нас ліктьова западина. Ну, зараз в мене персонаж без рук. Я полюбляю більше руки відокремлено моделювати окремим елементом сцени. Оскільки ми робили все за допомогою кістки нашого брашу з симетрією, у нас симетрично змоделювалися наші руки. Надалі я зараз бачу, що в мене дуже велика наша голова в персонажа, надто велика, більше, ніж наша грудна клітка. Я її хочу зменшити. Я це буду робити, попередньо виділивши її за допомогою маскування. Маскування в нас працює на кнопку Ctrl на клавіатурі. Я маскую те, що мені потрібно. Далі Ctrl-I, зворотні виділення. Переходжу в Scale. Можу за допомогою Alt-у перекинути на центр нашого об'єкта, який виділений зараз, наш Scale, наше гізмо. І зменшити нашу голову в декілька разів. Пересунути, куди вона мені потрібна. Далі можу натиснути Ctrl-A, Ctrl-I, тобто вибрати весь наш об'єкт і прибрати виділення. І я бачу, що в мене, наприклад, зараз, знову ж таки, покосилася трішки геометрія, я смузом це виправляю. Тільки попередні не забувайте перемикатися на симетрію кнопочкою X.
Надалі я буду переходити до нашої голови, нашого персонажа. Додам більше геометрії, щоб було зручніше працювати. Ну, почнімо з рота нашого персонажа. Я, наприклад, хочу зробити, щоб він у нас був відкритим. Спочатку я, наприклад, можу вибрати move, додати йому геометрію, нібито в нас відкрита вже щелепа. До речі, треба розуміти, що в нашої щелепи повинно бути кріплення. Наприклад, ось наша черепна коробка з щелепою верхньою. І ось тут десь в нас повинно бути кріплення для нашої нижньої щелепи. Отже, я розумію, що скули в нас повинні ось тут витягуватися трішки. І в верхній щелепі так само. Далі, я так само маскуванням вибираю ротовий отвір. Ctrl-I, тобто зворотні виділення, щоб тільки ось ця частинка в нас була, підлягала моделюванню. Можу мувом, а можу за допомогою брашу мув перетягти на потрібне мені місце. Я за допомогою мову це зроблю. Через Alt я можу редагувати напрямні лінії нашого об'єкту. Але мені це зараз не потрібно. Я просто звужу його до центру і відтягну на потрібне мені місце. Все. Ctrl-A, Ctrl-I. Ось така штука в нас вийшла. Щоб додати геометрію, знову ж таки, оскільки ми в прорежимі зараз, навіть наш смуз додає нам геометрію. Наприклад, якщо ми плануємо працювати тільки з нижньою щелепою, верхня нам не потрібна, ми її виділяємо маскою, вона в нас становиться неактивна, стає неактивною. Тобто ми редагуємо тільки нижню щелепу і верхня в нас не чіпається взагалі. Якщо навпаки нам треба зробити, натискаємо Ctrl-I знову ж таки. Якось там редагуємо те, що нам потрібно. У мене, наприклад, щось на драконіта схоже виходить. Ну, якось так. Зараз нам треба, наприклад, зробити лобну долю нашого персонажа. Знову ж таки, перемикаюся на браш. Давайте додамо йому отвори під ока. Вони в нього будуть з різних боків знаходитися. Ось така страшна штуковина в нас виходить. Але нічого страшного, потім ми підредагуємо і зробимо, щоб в нас були ока. А давайте зараз, до речі, додамо. Отже, для того, щоб в нашу сцену додати нові об'єкти, нам потрібна кнопка Append – додати. І вибираємо геометрію, яка нам потрібна. Око – це в нас витягнута сфера загалом, але ми будемо працювати тільки зі сферою. Ми її додали, і ми бачимо, що вона в нас знаходиться на нульових координатах нашого базового об'єкта, з якого ми починали. Ми її перетягуємо просто інструментом Move. Знову ж таки, скейлимо. І ставимо на місце нашого ока. Все це треба редагувати, поки є можливість. Оскільки надалі редагування в нас буде ускладнюватися.
Так, це в нас є. Але ми бачимо, що в нас тільки одна сфера. З шифтом, якщо ми потягнемо, в нас нічого не вийде. Нам потрібно перейти в Z-плагін, Subtoolmaster, і в нас є Mirror модифікатор. Тут вже є пресет, що в нас копіюються наші об'єкти як один. Там гізму наших ок по центру. І перемикаємося знову ж таки на деталізацію нашого персонажа. Так, вмикаємо Draw. У нас переходить в режим редагування нашого основного мешу. Ока ми не будемо редагувати, оскільки вони в нас знаходяться окремим об'єктом. І давайте додамо йому прищур невеличкий. Надбровна дуга в нас йде. Нижня частина. Зараз я покажу вам, як працювати з кісткою іншого типу, яку ми ще не розглядали. Якраз таки для відокремлення наших елементів. Робимо його якимось таким трішки злим нашого дракончика. Типу шматок м'яса в нього відокремили. Якраз таки наш ось цей DEM-стандарт. Цією кісткою ми можемо робити відокремлення геометрії. Тобто якісь подряпини невеличкі робити, або ж зморшки нашого обличчя. Оскільки в нас це персонаж просто з голови, зараз я не буду заморочуватися над м'язовим скелетом нашого персонажа на обличчі чи щось де. Хочу додати йому деталізацію і перейти до наступного елементу. До речі, ви можете спостерігати на протязі всього відео, оскільки ми з вами працюємо в Pro-режимі, з кожним проходом нашої кісті по об'єкту, неважливо, то смуз в нас, чи то інша кістка, в нас додається геометрія. В нас було спочатку 10 тисяч, вже 97 тисяч полігонів чи поінтів. Давайте я трішки підредагую ще рога. Я хочу, наприклад, зробити такий м'язовий, скажімо так, скелет під рогами, нібито вони проривали тканину. Не м'язову, а шкіряну тканину нашого дракончика. То, що воно не таке неохайне, не звичайте на це.
Хочу зробити рога більш гостренькими. Зараз вони в нас більше схожі на якісь лопатки. До речі, ми можемо побачити зараз з вами, якщо наша кість, наш браш надто великий по сайзу, він у нас може проходити крізь наш базовий ось цей об'єкт. Тобто проходити скрізь усю товщину об'єкта. Як це зробити, щоб такого не було? Беремо наш mask pen, звичайно. І виділяємо ось усю частинку цю. Вона становиться в нас неактивна для наших брашів. Далі знову ж таки перемикаємося на нашу ось цю кістку, на наш браш, ось цей потрібний нам. Бачите, в нас вже не редагується уся внутрішня частина. Ось так утворилися наші рога дракона. Він у нас зараз без зуби, оскільки щелепи ми йому ще не робили з зубами. Зуби так само можна робити окремими об'єктами, наприклад, просто можу додати кон. Мовом перетягти його на потрібне мені місце. Відскейлити якось. І розташувати декілька десятків разів. Ну, ось тут якраз можна вимкнути перспективу, просто для зручності. Якщо ми хочемо клонувати наш об'єкт, у нас є кнопочка Duplicate. Тобто в нас створюється копія. Ми працюємо, наприклад, з цим зубом. Далі в нас йде дюплікейт ще раз. Ще раз копіюється і так далі до фінального елементу. Потім ми можемо вибрати всі ці наші зуби і зробити мерч, тобто об'єднати в одну геометрію. Це як булева операція, тільки з окремими елементами. Ну, ось якось так в нас вийшло, наприклад. Все це в нас є. Ось наші об'єкти в сцені, які ми можемо зараз взяти, наприклад. Ну, я ще раз скопіюю, на всяк випадок. Поставлю ось так вгору цей зуб, і від якого ми верхню щелепу будемо робити. А далі в нас йде вкладинка Merge, Merge Down, Always OK. І я поєдную всі наші ось ці зуби. Я можу взяти і використати Z-Plugins, Mirror. Ось наша щелепа нашого дракону.
Я бачу, що в нас трішки воно кривовасте. Отже, я можу перемкнутися в режим симетрії, вибрати всі зайві зуби, а мовом підтягти ті, які мені потрібні більше до центру. Тільки ZBrush size треба зменшувати. До речі, маскування так само можна прибирати через Alt. Ось так. Оскільки в нас зберігся верхній зуб, ми його не чіпали, від нього ми можемо пробудувати, знову ж таки, верхню щелепу. Так само робимо половину. Duplicate. Останній зуб з половини щелепи верхньої. Ось так якось. Якщо ми бажаємо, наприклад, цей зуб зробити більш витягнутим, нам нічого не заважає це зробити, або ж там цей зуб зробити більше витягнутим. І знову ж таки, як ми робили попередньо з нижньою щелепою, все через Merge Down пропускаємо. А далі накидаємо модифікатор Mirror. Це ось наші нижні щелепи, наші очка. Якщо ми бажаємо, наприклад, поєднати нижню і верхню щелепу, тобто ми вибираємо нижню щелепу або ж верхню щелепу, і Merge Down. Все, це в нас тепер один суцільний об'єкт. Все. Це ми можемо вже начіпати. Оскільки в нас трішки змінилася наша щелепа, стала більш деталізованою завдяки нашим зубам. Я хочу трішки підредагувати, зробити виступи на... як у нас Дісна на українському? Я забув. Хтось може підказати? Ясно. Ясно. О, дякую. Зробити наші ясна більш деталізованими. Ясно.
І трішки зроблю заглиблення наших ось цих часточок всередині щелепи. Ось така зла курва в нас вийшла. У нас є верхня ось ця частинка тіла, відредагована, відмодельована, але в нас залишаються ще не тронуті наші ноги. Давайте до них повернемося. Отже, знову ж таки, нам треба додати геометрію наших м'язів. Щоб їх додавати, нам потрібно знати, як вони в нас розташовуються в нашому організмі. Це все можна подивитися в інтернеті або ж в енциклопедії з біології, що є бажання. Робимо невеличку дубку нашому персонажу. Знову ж таки, постійно треба перемикатися між нашими кістями, оскільки від них залежить деталізація нашого об'єкту і від наших мім так само. Треба знати, як розташовуються в нашому організмі колінні суглоби, які є відокремленості від нашого людського тіла в порівняно зі звіриним якимось тілом, там, наприклад, волка, чи собаки, чи ліси, чи ще когось, чи кролика. Все це потрібно розуміти, якщо ми робимо якусь фантастичну тваринку. А можно спросить, а как потом вот это вот все ригингом заниматься, если, допустим, надо же делить его как на части и там как-то ригировать? Не, на что? На что так заморачивать? Это если надо, допустим, для игры или для чего-то такого, что надо там анимацию делать вот, в таком плане. Ну, у мене зараз персонаж голий, він без деталізації будь-якої такої, там, без одягу, без нічого. Мені буде простіше йому робити ріг, оскільки він в мене без одягу. І все це робиться, там, я в 3D Max, наприклад, ріг роблю. Та можна в блендері спокійно зробити. М? Можна в блендері спокійно зробити в тому ж самому. В блендері, в будь-якій програмі, яка вам подобається. Але я ось цей час, поки ви моделюєте, нам розповідаєте, хотів задати вам питання, а чому ви обрали саме ZBrush для моделювання персонажів? По-перше, це спеціалізована програма, по-друге, на неї більше туторіалів нормальних є. А що ви думаєте, як на мене, програма Character Creator там 4 або 3? Він мені не подобається взагалі. Ну, я не можу пояснити чому, мені просто не подобається. Таке буває. Зрозуміло. Якщо ми бачимо, до речі, що в нас ось така штука виходить з нашими ногами, ми можемо, знову ж таки, Invert Selected. Наше гізмо. О, так, де воно тут? Скопіювати на низ. І вирівняти наші стопи нашого персонажа. Якщо для цього є потреба.
Давайте вже перемкнемося в перспективу. Я хочу ще додати деталізації на ребра, тобто зробити так, що вони в нас проглядають крізь шкіру. Знову ж таки, там якось відокремити сонячне сплетіння. Все це робиться. Зараз я роблю це однією з брашів, одним з брашів. До речі, якщо нам потрібно, щоб наш браш виконував або ж вдавлювання в основному, або ж видавлювання в основному, ми можемо перемикатися Z-add, Z-sub. Тобто на Z-sub він в нас автоматично буде при проводці робити вдавлювання. Якщо нам треба зробити видавлювання там не дуже часто, ми натискаємо Alt і робимо видавлювання. Якось підредагувати пахову западину, якщо потрібно. До речі, спина – одна з найцікавіших частин в редагуванні, оскільки там дуже цікаво розташовані м'язи. Хто знає, хто цікавився цією тематикою, він може нам підтвердити цю інформацію. Ось так. По спині в нас йде основна впадина, це наш хребет. Він йде в нас від сьомого позвонка нашої шиї. Це там, де вона в нас починається. Ось сьомий позвонок нашого шийного відділу. У нас починається наша спина. Далі в нас йде два трапециевидних м'язи, це в нас, як вони називаються? Здається, так і називаються трапециевидні м'язи. Так. Далі в нас йдуть м'язи спинно-талієвої частини. Величкий ромбик нашого качка і знову ж таки на спині. Ось так.
Якщо нам треба зробити їх менш виділеними, просто беремо звичайну кістку, звичайний браш, і робимо йому інтенсивність дуже маленьку. І прибираємо зайвий об'єм наших м'язів. Якось так. Ну, ноги я не хочу йому деталізувати, то, ну, і саме ступні. То ще години на дві можна залипнути. Отже, давайте зараз розглянемо полі групи. Перемкнемося на матеріальчик білий, щоб нам було більше бачимо. Отже, полі групи, як вони працюють? Я перемкнуся в mask lasso, кістку, цей браш. Наприклад, мені потрібно, щоб мої рога симетрично виділені були, і щоб вони в мене були однією з полігруп. Тобто, я просто виділяю наші рога і додаю Ctrl-W нову полігрупу. Вона в нас стає іншого кольору, ніж наш основний об'єкт. Так само, якщо мені потрібно зробити те ж саме з оком, наприклад, я виділяю через ласо потрібно мені частину ока. Тільки дивіться, ласо в нас працює на виділення наскрізь нашого об'єкту, тож нам буде потрібно ось це видаляти, то що в нас на затилці, наприклад, в мене зараз додалося. Знову ж таки, Ctrl-W, наша нова полігрупа. І так само з усіма частинками, які в нас складають полігрупа. Тобто рот, наприклад, наш, знову ж таки, це полігрупа. Якщо нам не потрібно ласо, ми перемикаємося в mask brush і виділяємо. Так, усю цю частинку. Я, наприклад, зараз вимкну перспективу, і все ж таки за допомогою ласо це виберу, це буде простіше. Ось нас Alt-W. Ну, в деяких випадках не все вибирається, там треба буде вже звичайним маскуванням перемикатися і редагувати це. Щоб в нас повністю вся ротова полость виділена маскою була. Перевіряємося Alt-W. От, бачимо, де в нас ще не довибралося. Так, все, це в нас є. Можемо так само редагувати на тілі якісь полігрупи, які нам потрібні, щоб вони були округлі, так і зберігали свою форму. Виділяємо їх маскою. Знову ж таки, якщо щось зайве виділили, можна маску зробити абсолютно безфокусно, тобто вона не буде мати м'які кути, і як ластиком прибрати зайві виділення. Знову ж таки, Alt-W. На ногах, руках все це теж редагується за потреби. Отже, переходимо в Geometry, в Z3Measure і Keep Groups, тобто ретопологія з урахуванням наших полігруп. Натискаємо Z3Measure і чекаємо, поки в нас створиться результат. Ось ми бачимо, що в нас створилося. Тобто,
полілупи, які в нас були на рогах, в місці їх, там де вони кріпляться, вони утворили нам полілуп, тобто кільце з полігонів. Так само з бровами нашого дракончика, з його ротовою полістю. Все утворилося нормально, все зробилося так, як потрібно. Якщо нам, наприклад, це не подобається, нам потрібна більша кількість полігонів, target polygons, ми ставимо, наприклад, 15. Натискаємо Z-Mesh. І дивимося, що нам зробить зараз. У нас зробилася більша кількість полігончиків. І вони стали більш деталізованими. Також в нас, наприклад, є така штука, як PolyPaint. Paint. Це я поки що винесу сюди. Так, а щось воно в мене не працює чогось. А, треба було перемкнути колір, вибачаюсь. Отже, в градієнт ми нічого не чіпаємо. Трішки нижче, ось в правому квадратику треба вказати колір, яким ми будемо малювати. І додаємо малюнок. Це PolyPaint, це закрашуються наші самі полігончики. Якщо ми бажаємо зробити більш деталізовану картинку, нам потрібно DynaMesh-ем або ж іншим інструментом зробити додаткові дивайди нашого ока. Тобто дивайд. В два рази збільшили, в чотири рази збільшили полігонаж нашого об'єктика. Якщо нам потрібно прибрати щось, ну, наприклад, зафарбувати якусь непотрібну нам частинку, нам треба вибрати колір в лівому квадратику і через Alt, ось воно, ось, через Alt у нас працює ластик. Наприклад, я хочу зробити як звужену зіницю нашому дракону. Але попередньо я хочу промалювати йому такий темно-зелений зрачок. Якщо нам потрібно зробити більш гарну деталізацію, наприклад, ось наше око, вона не працює так, як хотілося б. Давайте тоді дроп просто використаємо. Ось така штука у нас є. Ми можемо перемикатися, до речі, freehand, dots і так далі, і тому подібне. Наприклад, freehands нам знадобиться для того, щоб зробити наш зрачок. Отже, додаємо нашу лінію чорну і зафарбовуємо все, що нам не потрібно. Ну, ми бачимо, відрізняються наші кольори. В фотошопі це можна буде потім підредагувати, якщо є потреба. Ось наші очка. Давайте ввімкнемо нашого дракончика. Бачимо, що він перефарбувався в основний колір, який в нас тут вибраний був. Знову ж таки, ми можемо його пофарбувати якось червоний колір, який він нам там потрібен. Я зроблю його бордовим.
Так, і хочу зробити йому деталізацію темно-бордовим, вибрати, наприклад, ділянки його тіла, які якраз таки мають затемнення. Знову ж таки, в Geometry через Divide. Ваш ось Dynamesh меш. Я можу додати йому геометрії. А треба його перефарбувати повністю, оскільки він не зберіг наш колір. Нічого страшного. Я просто виберу дуже великий радіус нашого брашу і пофарбую його цілком. Все, пофарбувався. Ось радіус наших ребер якийсь. Оскільки ми не змінювали кольори, ми можемо перефарбовувати декілька десятків разів ці лінії, якщо нам потрібно якось їх підредагувати. Так, фарбування це в нас дуже довгий процес.
Якщо в нас є потреба, наприклад, зробити градієнт, затемнити наші очка, ми можемо це зробити. Знову ж таки, просто треба додати смус, згладжене текстурування для нашого брашу. Ще темніше поставити. Я внутрішню щелепу ще трішки прокрашу. Ну, тут вже можна її зробити більш рожевою якоюсь. Ось така чумба-юмба в нас вийшла. Якщо ми бажаємо, наприклад, перефарбувати наші зуби, знову ж таки, просто треба виділити наш білий колір, вибрати і перефарбувати. Все. Якось так. Дякуємо. Якщо нам потрібно витягти цю модельку, експортувати її в якийсь програмний продукт. У нас є кнопочка All Export, All, Subtools, Gods і так далі. Ось мене, до речі, питає, до якої програми краще я буду її експортувати. До 3D Max 23-го року. Я інсталюю додатковий плагінс. От що в мене маю, можна запитати. Майський плагін. Photoshop. Він може підтягнути будь-яку з програм, якою я користуюся. І однією кнопкою воно перекине мене з зібрашу, наприклад, мою модельку в 3D Max. Але будьте обачні, заздалегідь можете спробувати відкрити 3D Max. У мене, наприклад, через те, що в мене дуже велика кількість плагінів встановлена, в мене 3D Max дуже довго буде відкриватися. Якщо ви бажаєте, можемо почекати. Появився в мене 3D Max. Нормально зараз відкриється.
Оскільки в мене зараз допущений ZBrush і TeleMax, TeamViewer, Teams, у мене не вистачає оперативної пам'яті, в мене викидає 3DMax, якщо відкриваю його через ZBrush. Треба буде трішки інакшим способом перекинути в цей TeleMax. Це ми все merge down зробимо. Я у нас тут. На робочий стіл. Body. Я зберіг наші модельки. Ось вони. Просто перекидаю їх в 3D Max. В них дуже велика полігональна сітка, мільйон з зайвим. Воно буде підраховуватися доволі таки довго. І, до речі, всі полігрупи, наш об'єкт складається з одного об'єкту, але він відокремлений, в ці полігрупи в 3D Max розпізнаються як елементи. Тобто, рога в нас будуть окремим елементом в нашому боді. Ще щось там, що в нас ще було? Очні отвори теж окремим елементом. Внутрішня частина рота теж окремим елементом. Але на анімацію воно майже ніяк не буде впливати. Принаймні, я на це сподіваюся. Треба заатачити всі елементи, які в нас тут є. Так, це в нас є. Так, мені не подобається його розмір. Я хочу його змінити.
Ну, майже так, як і було на цьому в ZBrush. Хоча ні, ось тут треба. Тут краще вже. Так. Далі в нас з вами є така система CAT. Character Animation System в 3D Max. Де вона знаходиться в нас? Ось вона. CAT Parent. Це в нас наша основа. І можемо створити базову кістку. Для зручності можемо сховати наш об'єкт або ж зробити його прозорим. Я зроблю see-through і frozen object. Мені так просто простіше буде будувати скелет. Отже, додаю ногу. Нога в мене, ось ця, складатиметься з трьох кісток. Бом. Три. І виставляю там ці коліна, місця згину, там, де вони мені потрібні. Коли я буду створювати нову ногу, вона в нас буде абсолютно ідентична попередній. Далі. Це в нас йде грудна клітка, тільки нам потрібно ось це зробити трішки меншим. Тобто зробити bones 5 і висоту зменшити йому. Тут ми налаштовуємо, що це в нас наша грудна клітка. Грудна клітина. І вказуємо її розмір трішечки більший, ніж у нас він в нашому об'єкті. До речі, на ці кістки ми можемо накладати Edit Poly модифікатор і редагувати саму кістку, сам цей боксик. Якщо в нас є на це потреба. Так, це в нас є. Далі додаємо руку. Якраз ось цей наш суставчик. Ну, давайте зараз підіймемо її цілком. Перша наша ось ця кістка, вона буде розташовуватися в нас там, де наша виступаюча кістка на грудній частині, це в нас ключиця. Далі розгортаємо нашу цю кістку і показуємо, що вона в нас виступає в якості плеча. Це в нас пересуваємо на наш ліктьовий сустав. Ну, а ця частинка в нас залишиться незадіяна, оскільки ми робили наш скелет без наших долоней в нашому об'єкті. Ось так. Далі, знову ж таки, на ось цей об'єкт, в Edit Poly, переходимо і додаємо, знову ж таки, ще одну руку. А вона в нас абсолютно симетрична. Далі додаємо. Після цього add bone. У нас вона утворилася всередині, цей add bone. Якщо я не помиляюся. Так, а де він? Щось я не зрозумів. Так, object properties. Ось він. Це буде наша шия вже йти.
І цієї кістки. Так, а що воно в мене не редагується? А ось, все нормально. Ми її зробимо більшою на товщину нашої шиї, навіть трішки менше. І по висоті до основи нашого черепа. Знову ж таки, add bone. Ця кістка у нас вже буде відповідати за основу нашої голови. Тобто ми її робимо завширшки і завдовжки трішки більшою і заввишки. Нахиляємо. Знову ж таки, на ній add bone. Тільки цю кістку ми вже ставимо це положення, оскільки вона в нас буде відповідати за збереження положення нашої щелепи в персонажа. Звужуємо її і витягуємо. І давайте ще раз таку ж саму кістку створимо, тільки вже для нижньої щелепи. Так, це в нас є. Надалі. Нам потрібно розфрізити Unfreeze All наш ось цей об'єкт, як нашу базову меш, перейти в модифікатор і надати модифікатор Skin. І в вкладинці Bones додати всі наші кістки. Це ось ці вкладинки. Всі повністю ми їх повинні розгорнути і вибрати абсолютно всі кістки, які в нас тут знаходяться. Оскільки в нас спрощена анімація, все, ми все це додали. Ось тепер ми можемо, наприклад, взятися за ось цю площинку нашу невеличку нижню, наш ректангл. Трішки підвисає комп'ютер, йому важкувато. Ось ми можемо взятися за неї і подвигати нашу ногу. І, як ви бачите, змінюється геометрія. Але ми бачимо, що в деяких випадках вона змінюється дуже некоректно. Тобто, ось, наприклад, в нас йде дуже таке негарне виділення. Це все редагується силою впливу тієї чи іншої кістки на наші полігони. Ми можемо нахиляти нашого персонажа, відхиляти, робити все, що ми забажаємо. Зробити так, щоб він у нас танцював, наприклад. І знову ж таки, наша щелепа може закриватися, може не закриватися, це вже як буде. Якщо ми хочемо поставити і відрендерити нашого персонажа в якусь позу, поставити, наприклад, цю руцю ми йому опустимо. А, до речі, бачите, вплив кістки на м'язи, ну, тобто на основну фігуру, не дуже коректний. Можемо це виправити завдяки нашому модифікатору Skin. Де він тут у нас? Так, я все ж таки закрию цю штуку. Так, зберігти робочий стіл. Це в нас є. Так, буде полегше трішки. У нас є Edit Envelopments.
тобто вплив наших кісток на наш об'єкт. І тут ми можемо перемикатися через наші кістки, які кістки впливають на які полігончики. У нас є гаечний ключик, і ми, наприклад, хочемо перемкнутися на ARM tool, наприклад. Де в нас тут? Наша ручка. Так, це лайк. Ось наш ARM. Ми бачимо зону впливу нашої кістки на наші полігончики. Якщо нам потрібно, наприклад, це відредагувати, ми перемикаємося в vertexes, виділяємо якісь потрібні нам vertexи, і ми можемо вказати, що вони впливають в нас на одиничку. Це те, що в нас горить червоненьким, воно впливає, ну, повністю відноситься до нашої ось цієї кістки. Якщо нам потрібно зробити soft selection, ми можемо перемкнутися в режим soft selection і вказати, які саме крапочки впливають повністю на одиничку, тобто сила, яка прикладається кісткою до нашого базового меша, буде повністю співвідношуватися з нашим полігончиком, або ж зм'якшити, пом'якшити фізичні явища. Наприклад, з однією кісткою зараз спробуємо. Ось тепер ви бачите, у нас змінився наш м'яз, вплив нашої кістки на наші м'язи. Але все це треба дуже довго редагувати. Наразі я вже буду завершувати, оскільки я вже і так більше 2 годин вам це розповідаю. На наступний раз, якщо буде бажання, можу розповісти більш детальніше про скінінг, тобто завдання кісткової маси нашому об'єкту, нашому персонажу. Немає якихось дефолтних налаштувань, там кнопку автоматично застосувати. Нічого такого немає, тільки ручний режим існує в скінінгу. Ні, можна і автоматично створити, але я більш полюбляю використовувати власноруч, вибудовувати ріггінг, оскільки я працюю з моделькою, яку я власноруч створив, і я розумію, як в неї розташовуються якісь кістки, які зони впливу, яких кісток, до яких вертексів повинні бути, і так далі, і тому подібне. Можна створити з пресетів. Так, у мене завис 3D Max. Йоху. Thank you.